Їхня зброя – перо та мікрофон. Але тут, на спартакіаді, журналісти готові здобувати перемогу силою. Вже 15 років поспіль медійники області зустрічаються на базі фізкультурно-спортивного товариства «Україна» в селі Хрінники, де протягом 2 днів борються за кубок переможця. На цей ювілей у спартакіади нарешті з'явився гімн. Кожний рік Лонда, горі на вроді, це змаганечко, журналістко є. Спочатку була думка виступити з якоюсь піснею від нашої команди, презентувати її учасникам спартакіади. Але перебираючи багато пісень народних всяких, ми не знайшли нічого спільного зі спартакіадою в цих піснях. І нам десь о 2-й годині ночі прийшла така думка, а чому б не придумати свою пісню. Але тут оцінювали тільки спортивні таланти. Їх можна було проявити у 8 видах змагань. До традиційних цьогоріч додали бадмінтон. Учасники висували свої пропозиції. Ми ще внесли б такі корективи, якби ще на наступних змаганнях додали, щоб в змаганні жіночого армреслінгу. Ні дощ, ні холод не завадили журналістам позмагатись, а тим більше відпочити. Тут хороший відпочинок, і не тільки, і рибалка, і можна і покупатися. Ну, цей раз така погода не дуже, але ж, я думаю, що наша команда не тільки наша, а всі команди задоволені. В спартакіаді взяло участь 11 команд. Це, кажуть організатори, менше, ніж очікували. Нема вже з нами тих команд, які попередні роки постійно виборювали перші місця. Це редакція «Газети «Вільне слово», і нема такої команди «Сарненські новини». Натомість з'явилися нові команди, що додало змаганням інтриги. 2-й день 15-ї журналістської спартакіади завершується найвидовжішим змаганням – перетягуванням линви. Вболівальники востаннє підтримують свої команди з надією вибороти перемогу. Як в перетягуванні линви, так і в загальному рейтингу спартакіади переможцями стала команда «РТБ-1». Готувалася рік, знала, як працюють інші команди. Підготувалася командою, знали, маленькі такі нюанси ми зробили, щоб бути першими. Другими в загальному рейтингу стала збірна Рівне Ради, а бронзу здобула команда «Радіо Край». Ірина Михайлевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».